Я прийшов у Гомельський облвиконкам, каб оскаржити рішення Гомельського гарвиконкам. Подав паспорт свій, мене зареєстрували, але далі мене не пустили за вахту. Я запатрував книгу скаргів, каб вирішити це питання, задати питання, чому мені не пускаються. Але пройшло хвилин 4-5, до мене прийшов некий чоловік з облвиконкама і сказав, проходьте зі мною. Ну, по-перше, поскольку я не стою на уліку ніде, как нанес шкоду кому-то, то меня это образило, что я лечу, что я смогу сам пройти без сопровождения по территории Гомельска облвиконкама. Тому я еще раз запатрував книгу скаргов, я ей мне не дали, и я выкликал милицию на этот конт. Я пошел сопровождение милиции, сотрудника милиции в отдел по праце с громадянами, подал свою скаргу, потом записал две скарги в книгу заяви пропонов, после чего сотрудник милиции попросил меня дать тлумачение, чому викликав милицию. Я уже збирався їх давати, але через некоторий час, там 3-4 хвилини, йому нехто потелю в центральний РАУС, і мені повезли гвалтовно в центральний РАУС. Своє затримання я зв'язую з тим, що, по-перше, що я простий громадянин, для чиновників ніхто. І їх узбурило то, як там некий з вулиці викликає на їх небожителей міліцію. Як це так можливо? Тому мені просто вирішили провучити таким чином, так? Це перше. Ну, а другое, я так само думаю, что ну, это взаимозвязано, что покольки моя скарга была уже не первая и не по первому выпадку, связанной с коррупцией в органах державного керования, и покольки я пишу скарги практически ну, раз на тыдень это по-любому, то они таким чином так само выучили меня приучить и стукнуть по рукам, чтобы я их не турбовал. Але я не буду спыняться, зараз мы подали уже в суд и обскаржуем решение уже в суде.